У Вінниці до Дня повітряних сил Збройних сил України та Дня військ зв'язку, які відзначатимуться 7 та 8 серпня, для представників центральних і регіональних ЗМІ було організовано акцію «Один день у військах зв'язку». Її було проведено на базі окремого полку зв'язку повітряних сил, командиром якої є підполковник Олександр Горбатюк. О 8 годині ранку 18 представників засобів масової інформації разом з особовим складом військової частини розпочали день із загального шикування та ритуалу підняття державного прапора. Далі журналістів навчали азам армійської служби. Зокрема, після численних тренувань представники ЗМІ виконали норматив з розбирання і складання автомату Калашникова та дій під час застосування противником зброї масового ураження. На базі польового містечка журналісти під пильним наглядом та за допомогою військовослужбовців протягом 3 годин розгортали засоби зв'язку та виконували нескладні нормативи. Звод журналістів був розділений на 2 екіпажі. Дівчата розгортали радіорелейну станцію, а хлопці – тропосферну станцію. Завершальним етапом заходу стало вручення учасникам акції «Один день у військах зв'язку» дипломів на згадку. Також було обговорено перспективи подальшої співпраці.